Дякую, у нас Хімійні. У другій групі перше місце посіла Бонда Вікторія та Костюм Софія. Друге місце Касьяненко Оксана та Прозна Ема. Третє місце Карпенянська Еліна та Панасюк Іван. Дякую. У третій підгрупі перше місце посіла Хома Марта, Латишева Софія та Герасименко Злата. Друге місце Струк Ема, Чурок Анастасія. Третє місце Пастернак Ірина, Бірюкова Ангеліна. У четвертій підгрупі перше місце посіла Грабович Каріна та Комін Юлія. Друге місце Кушнір Анна та Кахель Анастасія. Третє місце Халімон Аліна та Фазіян Софія. Друге місце – Кушнір Анна. Дякую. 2016 рік народження, категорія 2, перший підгруппа. Перше місце посіла Боярська Аліна. Тарасяк Кароліна та Білик Злата. Третє місце – Кола Катерина. Дякую, у нас імінні. У другій підгрупі перше місце посіла Карбанська Тарина та Кушнєвська Оліна. Друге місце – Бондаренко Єва. Третє місце – Ворон Катерина. Дякую, у нас Хімійні. 2016 рік народження, перша категорія. Перше місце посіла Шевченко Альбіна. Стас Дар'я та Богут Марічка. Третє місце Іщак Меланія та Іщак Кустина. Дякую. 2015 рік народження, категорія дебют, перше місце посіла Русських Мілану.
Дякую. 2015 рік народження, категорія «Лайк». Перше місце посіла. Гімнастка Ліна. Продовжуємо наш раз. 2015 рік народження, категорія «Лайк». Перше місце посіла мужик Маланія. Друге місце – Овчаренко Вікторія, Паленюк Маргарита. Третє місце – Лавриненко Анна та Булах Євгенія. Дякую. 2015 рік народження, п'ята категорія. У першій групі перше місце посіла Несмаєва Софія. Друге місце – Павлів Софія та Матвійків Софія. Третє місце – Рибак Поліна та Кричишин Соломія. Кучеренко Маргарита.
увагу, перше місце посіла Борисов Вікторія, місце Роман Дарина. Посіли Слома Кіра, а Михайлі Єва. Друге місце – Поцірова Дарина та Дінчок Анна. Третє місце – Кисляр Дар'я та Назарова Марія. У другій підгрупі перше місце посіла Луц Марта та Пещу Лазаріна. Друге місце – Ковальчук Діана та Ворона Ольга. Третє місце – Канюк Ніколь та Чуприна Анна. Наш парад закінчено. І в нас буде.